Мы в центре Ольжича. Это ваш. Это я, ты. Питер? Нет. Да, это хочется. Питер. Питер тебе? Вам с этого. Я не нет. Я не Питер. Да. Не, хочется все, что друзья приезжают. Вас. На это подарованный мной венок. Вот видите, мне требовалось на комаровке. Мы же так само до справа не можем. Что такое Ханевский кульхай? Чи можемо подякувати, але те, чи можемо, вас не вбити. Значить, подяка громадянці, близнюк Тетяні. За значний на захисті кордонів та незалежності України. Подяка громадянці Барака Ярославі за значний внесок. Громадянці соцької любові за значний подяка громадянці канцелярії Діані за значний. Ну так, що тут у нас? Люди би вже все, хто вже тим нічого. А так всім, друзі, на словах дякую. Всі, практично всі активні члени комітету визволення політв'язні включилися в боротьбу, допомагають нашому батальйону. Кого там ще можна не якось не відзначили, але згодом відзначимо, але на словах. Всім подяка, ну і разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Значить, так, почнемо. У нас тут два пункти звернення. Звертались люди з приводу того, щоб їх визнати і розказати своє історію. Я не знаю, чи прийшли, тому що мені телефонували. Хтось є з тих, кому? Ну, можливо, це я до Миколи звертався. Значить, ситуація така, що люди виступали проти підвищення тарифів на метро і на громадському транспорті. І під час акції була вчинена провокація владою, і одного з хлопців облили запалювальною сумочкою. Там підпалили шини, приволокли шини сині в формі жетончиків. Ми синіми, хлопці синіми пакетами мусорними мотали. От. І принесли, шини були підпалені, але вибігли клічкушки, це люди Клічка. Виявили, що це київська міська варта, без розпізнавальних знаків, в піксельному камуфляжі, зеленому, в масках. І одного з хлопців облили запалювальною сумішю, наші хлопці кинулись його тушити. От. Ну і всіх, хто приймав участь у горінні та тушінні, пов'язали, це три людини. От. Щоб не робити героя, з хлопця, у нього печено півобличчя. Щоб не робити з нього героя, влада його приписала як свідка. От, по кримінальній справі, яка відкрита, по підпалу шин. А тих двох, які його кинулися тушити, то виписали як звинувачених, по, ну, висунули їм підозру. По кримінальній справі їм хуліганка, але максимум там 4 роки їм. Хотіли обрати запобіжний захід, до того ж той самий слідчий і той самий прокурор, які раніше їх пресували за громадську їх діяльність. Суддя каже, друже,
Що ви їх приводите? Вона вже в другий раз їх судить. Ну, тобто, каже, це вже смішно. Ми з неповнолітніх побили, запакували в, здається, в Шевченківській райвідділки їх відвезли. Їх били там, от, хлопці там непритомні заїхали. Ну, один з них, який поранений, який опечений був, непритомний в райвідділок заїхав. Інші в дуже поганому стані теж били там, на них стрибали просто. Ну, це не люди. От, і в КМДА, коли їх затягли, от, люди їх намагалися відбити штурмом, там була застосована спецзасоби з боку міліції, і люди постраждали внаслідок там газу. От. Ну, коротше кажучи, нещодавно було засідання судове, обрали запобіжний захід, не обрали обом, але справа залишилася відкрита. Ну, це така ж ситуація, як по мені. Тобто, запобіжний захід заходу нема, вони вільні абсолютно в пересуванні, але кримінальна справа йде, і вони на гачку. І щоб хлопців, бо вони не повнолітні, щоб хлопцям забезпечити безпеку, то я запропонував їх включити до списку політв'язнів. Тому що дуже великий пресинг на них зараз. Вони засідять, мабуть, по політперслідуваному, чи чефа? Ну, я була на цьому суді, були з поруками, там їх випустили взагалі. Зараз загроза, знаю ту справу, там все так зводиться до того, що напевно, буде більш серйозна справа порушена проти Мельниченка, скільки він там був. Хлопців зараз відпустили, але статтю не зняли. Стаття 296, частина 2. Але, тож, ну, в який список? Ну, ясно, в список політперезслідуваних вони уйдуть. В список той, що зараз в закон, як доповнення, не уйдуть, я думаю, що, по-перше, недоцільно відкликати через них закон, тому що ми хочемо, щоб швидше його вже проголосували. А по-друге, їм нічого не загрожує особливо. Що їм загрожує? Чи дадуть їм там умову? І то вони неповнолітні. Хороші, їх сміливо можна включати, тому що вони мені дуже сподобались. Це на суді одного була. Хлопець переселенець Донецька, говорить українською. Так, да, говорить українською, дуже толково, дуже чітко пояснено, логічно, все таке дуже класно викрив цих прокурора і мента, які фактично сфабрикували там, вони його допитували, маму не допустили, адвоката не допустили. Там страшні порушення, коротше, я думаю, їм нічого не знає. Ситуація з одним, який лежав в опіковому центрі в Дарницькому районі, йому погрожували слідчі, приходили до нього, разом з ним він не поїхав туди. Його як затримали, вбили його, він був непритомний. Його перевезли в опіковий центр і з ним поїхав, одразу виїхали кілька слідчих, щоб з кожним розібратися окремо, щоб ну, розпилили свої сили. От, поїхав в опіковий центр, сказав, бо ти здаєш, або будуть проблеми. Хлопець тримався, нікого не здав, бо нема кого здавати. Вони познайомились буквально навіть. От, і в результаті там були йому погрози, він вимушений був виїхати. Ну, батьки його, він теж неповнолітній, батьки його нібито відправили. А от, або в іншу країну навчання, або ну, він виїхав, він не виходить на зв'язок, і батьки теж не виходять на зв'язок. Ми знаємо, що йому були погрози з боку слідчого. Ми точно питання про це напишемо на це, визнаємо їх політперезслідування. Це однозначно. Наразі вони якби не є, що вони сидять і взяли, то я думаю, тут навряд чи їх будуть закривати. Ну, якщо вже закриють, тоді вже що з кордоном політичного. Та вони неповнолітні, як їх можуть закрити за момент, якщо... Але про політперезслідуваних ми можемо написати на своїй сторінці, що ми беремо їх під свій захист, контролюємо справу, що насправді є там... Ну, да, у нас є імена і дати народження. Дуже молоду, третього, єдине, що ми на двох з тих, що були в суді, там писали поруки, то я знаю і імена, і дати народження. А третій, який в опіковому, я про нього нічого не знаю, як звуть там, так вони якби... Ну, дуже боляче, коли дивишся з кадри з Майдану, як Беркут убиває наших активістів. Пройшов рік, і зараз КМДА знову убивають наших активістів. Це просто. Ви не уявляєте, я скоро, що помічника прорвався в КМДА. Тобто все всередині оточення, нічого зробити не можна. І там кричать, типу, Беркут б'є людей. Ми почали скандувати. Беркут виходить, Беркут б'є людей. І, коротше, один з хлопців в задніх рядах, оце в камуфляжі, які перекривали хід, каже, ну що ви, типу, парі, спалився, не виходіть, типу, і своєго одного почали в шутку виталкивати. Тобто вони реально, ну там є колишні беркутівці. Ну, це просто
Кручко, він ще під час Майдану. Він з ними там ходив, обнімався, з тими верхами. Заходив з нашою стороною, звісно. Ну, то все, то по цьому ми вирішили. Це, так. Ми збиралися, мені сьогодні дзвонила людина, яка мала приїхати з Ірпіняші, звідкись з приводу чотирьох хлопців, арештованих. Це було про те, що вона... Ну, вона мала розказати історію, вона вже друге дзвонить, і друге я її запрошую. У неї мала дитина, ну, може ж не доїхала, ну, приїде, так це. Ну, ще одна людина звернулася письмово. Це ні, це не той бояш. Це ні, я ще не вистачала. От, тут, значить, ну, це він прислав, щоб нам коротко було ясно звернення. Він ще не прислав, я ще не просто не сама. Може, на наступний раз. Ну, питання в чому, що він був депутатом Волинської обласної ради від «Воля Свобода», фабрикували справу, і зараз, і вже вирок був, і зараз він переховується за кордоном. Ну, хотів би, щоб цю справу закрили, тому що вона суспільна регіонала. Ну, Ти знаєш його? Вікторов Олександр Олександрович, 79-го року народження, засуджений вироком Луцького міськрайонного суду Волинської області в 12-му році. Ні, не чув. Ну все, тут «Воля Свобода», розве можете додати, можете питання. Вони звертаються до нас по захисту. То це він до Порошенка звертається по помилування? Добре, я проб'ю. Ну, з вами зрозуміло. Це, напевно, ми наступного разу розглянемо, бо пропонували, воліли бачити людину або її представників. Ну, і тоді вже там приймати рішення. Ну, і зараз до нас, от, всі знають, друга Робін Гуда. Він скаже свою, то так, попросив підтримки від КВП і від батальйону. Ну, від батальйону, безумовно, вже надав підтримку. Ну, але як вже до нас звертаються люди часом про захист, реально про захист, то в нас є якісь важелі, принаймні, у нас є депутати, ми можемо писати, то ми вже виходить не зовсім свою функцію, але перебираємо на себе, захищаємо людей, яких влада переслідує не по закону, а по беззаконню. Тобто стежать, там, ловлять під під'їздом, ну, все те, що було раніше. Ну, тут окремо історія. Ситуація аналогічна, така, як була і 5 років тому. 5,5 років тому ми в місті оголосили акцію «Стоп наркотик». За півроку знищили всі наркоточки, які працювали в місті. Після цього, як 3 місяці в місті не працювала жодна наркоточка, ну, само собою перекрилися всі незаконні джерела надходження до наркоторговців, до міліції, яка кришувала ці точки. Проти нас були сфальшовані справи, було ув'язнено. Рік назад, завдяки комітету, завдяки революції, ми звільнились. Ну і з першого ж дня, якби вже сама історія вже зобов'язує мене, ну, я не кину цю тему, яку я почав качати, так сказати, в місті. І з першого дня ми продовжили, відразу тільки вийшли, на наступний день ми вже зловили центрального наркоторговця, який на центральній площі міста кожен день у нього розходило 60 грам амфетаміну. А якого міста? Ніжин. Кожен грам – це 4 дози. От кожен день 240 людей, 240 дітей вживали цей наркотик. За, ну, уже цей раз більше, буквально там 3 наркоторговці. Ми поговорили з 3 і всі зрозуміли, ну, історія нас пам'ятала дуже хорошо в місті. Тому швидко ми дуже навели порядок. І останній наркоторговець, до якого всі, так сказати, ниточки вели, це як і той раз. У нас останній наркоторговець був циганський наркобарон Марко, а зараз його близька людина, права рука, це Сянда, є такий циган в Ніжині.
От всі дороги 2 місяці назад ми цього Сянду вивезли, з ним поговорили. Він опинився в лікарні, після чого через 1.5 місяці його викликали, як ми вже дізнались, на нього 1.5 місяці жали працівники УБОЗу, все ж таки якимось там чином заставили, через 1.5 місяці він пише після происходящого заявлення в міліцію. Тобто відкрита кримінальна справа, десь 2 місяці назад мене в якості свідка допитали, циган, наркоторговець, чітко вказує, що я його вивіз в ліс, бив його, говорить по стандарту, що вимагали гроші. Тобто грошей якби не було, але вимагали типу гроші. Мене допитали в якості свідка, там він назвав 15 людей, які були всі, назвав всіх наших активістів. Всіх 15 людей допитали. Але міліція, я розумію, міліція після історії нашої справи, за цигана вони не будуть там вже нас, чекають щось. Я не звертав на це уваги, я розумію, що вся наркомафія зараз думає, що з нами зробити, тому що в місті зараз не працює жодна наркоточка. За нашими даними, в місті зібралось дуже багато наркоти. Останній раз пробували там теж цигани продавати. От 2 дні назад я їздив, мене викликали в Ніжин, я поїхав, розмовляв з циганом. Ми там нічого в нього не знайшли, але попередили. Тобто в Ніжині немає відкритого доступу до наркотиків. Останньою каплею, після чого я звертаюся до вас за допомогою, стало те, що цей наркоторговець Сянда, якого ми вивозили 2 місяці тому, який написав заяву, 4 дні тому відкрив стрільбу по наших активістах серед білого дня з автомата. З криками «як торгував, так і буду торгувати». Говорить, що він п'яний був. Я реально розумію, що його віддати, я не знаю, чи хто йому там вказівки дає, але реально розумію, що вони на межі, вони готові, я думаю, там дуже великі кошти крутяться. Я вважаю, що якщо не буде резонанса, то можуть бути заказні вбивства. Тобто такі проблеми вирішуються так, я вважаю. Тому я не ісключаю можливість, що на мене там буде замах, на моїх активістів, але головна особа – це я. Тобто всі, я неодноразово давав журналістам інтерв'ю з приводу цього циганського барону, є публікації в наших обласних газетах, в інтернеті, на сайті на Ніжинському. Тобто я про цю проблему, про ромську наркомафію, яка тримає цей наркобізнес на протязі 20 років в місті Ніжині, вже говорю досить багато. Після останнього випадку я все ж хочу, щоб ви підтримали. Резонанс був, щоб не було там таких уже. Батальйону вже надав свою підтримку, ми вже публічно сказали, що якщо раптом щось якась буде вже занадто активність, міліція буде мовчати, ми готові втрутися всіми засобами і можливостями, які в нас є. Якщо хочуть цигани війни, щоб вони її отримали, будуть горіти, вони самі викликають на себе гнів. Також заявили, чекаємо відповіді від Ніжинської міліції, тому що стрілянина в центрі міста по активістах, це вже трошки занадто. Ви маєте зараз знову виробляти собі стрілянину майбутнє, чи що зараз стрілянина циганами? Кажеш, що щось робиться Аваков, чи що? Ви запит на нього напишете. Ти як командир батальйону можеш звернутися до Авакова прямим текстом, бо це є і наш підлеглий. То ми якось придумати, що ми звертаємося до вас, щоб ви перевірили ці дані, чому серед білого дня проводиться замах
ну, активіста, як громадського активіста, так і члена нашого батальйону. Ну, він ходить, він відкрито, серед біла він по базару. Немає дозволу на цю зброю. Ні, він ходить з автоматом, з дозволом, але на серед білого дня. Але ви вистрілили куди, реально зафіксований факт, так? Його викликали в міліцію? Ну, позвонили в міліцію, але міліція не приїхала. О, тобто там треба це... є куча свідків. Питання до Авакова, чому він не на передовій з автоматом? Друже, питання, яка наразі потрібна підтримка? Інформаційна? Інформаційна. Інформаційна, так. На сей момент. Інформаційна і діяти на випередження. Я думаю, що якщо буде публічність, то вони не наважаться там якісь такі вже крайні... Ми як і комітет по визволенню політв'язнів, як батальйону, ми мусимо звернутися як до СБУ, так само до Авакова, на найвищі інстанції. Навіть до прокуратури написати якусь скаргу на дії міліції місцевої. На бездіяння. Давайте, щоб ми сюди не можемо на цьому питання поставити. Він вже ж колишній наш депутат. Є ж депутати певного рівня у нас, так? Який боровся, який був визнаний політв'язнем. Держава підтримала його визнання і відпустила його. Відповідно, чого держава зараз його... Причому, що коли вони розмовляли з цим циганом, не дуже ввічливо, то міліція відразу відреагувала. Тобто, коли цей циган написав заяву, що його було вивезено в лісі побито, то тут же була реакція по всіх цих. Коли циган відкрив пальбу активіста по активістам, і дотепер ніхто ні на що не реагує. По-перше, по активістам, а по-друге, це в центрі міста і загроза потрапити під обстріл могла бути і простих громадян. Так що це вже зараз зроблена провокація. Це значить Ніжинська міліція. А там Русов помінявся чи ні? Керівництво помінявся? Дружба, яке це було число? Коли це сталося? Скільки днів назад? 5 днів тому. Тоді що? Ми робимо від КВП заяви, від батальйону. Прямий запит на публічний запит на Авакова. Що відбувається в Ніжині? Що ж нам? Від батальйону тепер втручатися в війну з циганами? Знімати з фронту підрозділ і чистити там Ніжину. Захищати нашого командира. І по суті, ну, відкрити кримінальна справа за цього цигана. 300 тисяч німців не воюють, так вони ще й не займаються своєю справою. Циган чітко каже, ну, що я його вивозив, що я вивозив його в ліс, що я був. Я проходжу по кримінальній справі. Ну, як завжди бреше, що вимагали гроші. Так, по стандарту. Була офіційна заява, що буде патрулювання по всіх центральних містах і районах, де це патрулювання, чому це не зафіксоване взагалі. І це ж резонанс. А всі була така заява, щоб можна було посилатися взагалі? Що це зробили? Це, здається, 20 січня, коли почалися якраз на перші загибелі на Грушевського. І було оголошено, що я знаю, що в Києві 1500 міліції було, і було заявлено, що по всіх містах будуть такі посилені, да, патрулювання міліції. Не завжди. Ну так. З громадськими активістами. Це я чув по Львову, що є таке. Закликають. Так. Хай вони зловують. Але ж означає, що ад міліції. Що це громадські активісти? 300 тисяч мусорів взагалі при ділах. Де вони? Рахує, охороняють звичні державні установи і все. Ні, я вважаю, ну, тут справа в самій проблемі. Тобто я цю проблему вивчив досконально, і тут, ну, мабуть, теж може від нашого комітету виходити ініціатива, там, Верховну Раду, щоб вдосконалили законодавство з приводу роботи правоохоронних органів проти незаконного обігу розповсюдження. Головною причиною розповсюдження є сама міліція, тому що в міліції є показники. Так, а що змінити треба в законі? Є показники, убрати потрібно показники. От в Ніжині кожен місяць потрібно обновити дітей, які борються з цим, поймати 3 наркоторговці. Це є плани, да. План. Них є от план. У них план, вони самі можуть дати своєму агенту там план, щоб той пішов там, дав якомусь там чучмеку, щоб чучмек когось угостив. І вони подивиться на всю їхню статистику, вони ловлять студентів, які приїхали там, коробок плана привіз в університет,
там іще якогось наркомана з двома кубами ширками, який продав другому наркоману, жодної крупної партії, а циганів взагалі ні разу не було. Тобто головні наркоторговці Ніжні – це цигани. Тобто жодного цигана, жодної крупної, якусь ну, мелоч ловлять, як свої показателі. І вони не заінтересовані, щоб не було наркоторговлі, тому їм будуть по шапці давати, тому що вони не виконують показники. Треба обрати показники і створити якусь громадську об'єднання. Найлегше в місті знайти наркоторговця. Це не розбійник, який там вкрав і тихенько сидить. Наркоторговця знають всі. Любого наркомана береш за бари, він тобі каже, де бере він наркотики. От якщо буде така організація, приїхала в город, взяла наркоторговця, дізналась від нього, що в місті продають наркотики, робиться якесь подання, через неділю начальника міліції убрали. І от коли буде начальник міліції знати, що за наркоторговців його будуть вбирати, повірте мені, якби міліція не хотіла, жодної наркоточки ніде б не працювало. Тільки появилась в течение неділі ця наркоточка була ліквідована самими ж працівниками міліції. Це проблема штучно створена правоохоронною системою. Це 100%. І злочинність впаде, якщо не буде наркоторговлі, злочинність впаде на 50% як мінімум. Може і більше. Із 10 ув'язнених в Чернівському СІЗО 7 заїжджають за те, що вони вчинили злочин, аби придбати собі дозу. Тобто якщо не буде розпространення, то це проблема зі злочинністю рішається на державному рівні. Може бути такий текст, щоб мені трошки поставити так? Просто текст. І відповідно ми продублюємо це. Цигана, як його звуть, там, коли це було, тому що я так послухала. Кримінальний детектив тут ходить. Ні, так, я послухала, от сенсі напиши з цього приводу звернення або листа. Це наші тоді пишемо, я би як відбудовану звертаюсь до Авакова. Ну, а ти там що? Як забуду? Там не тільки до Авакова, до СБУ і до Генпрокуратури. Тобто, Генпрокуратури ми плачемо, надія, на бездіяльність. Давай офіційну заяву навіть подамо туди. На цього, хто стріляв, сяд на цей стріляв? Та навіть на нього подавати, ти маєш персональне право, бо ти є громадський активіст. Це абсолютно зрозуміла їхня реакція. Вони вже рік не торгують взагалі. Ну, звичайно, вони можуть бути. Вау. Вони її завозять, ну, понятно, Влад, вони ж її вивозять по-різному, а в Ніжині бояться, бо ви їх б'єте, ну, і там, ну, ви їх і б'єте. Тому починається вже, вони ж хочуть там торгувати, нафіг їм кудись. Все переключили зараз на Київ, все йде на Чернігів, на Київ. Ну, але в Ніжині у них теж все життя вони продавали там, це теж стаття доходів для них була. І зараз цього нема, ну, понятно, що... Це виливається, вони вже за автомати беруться, за дорого. Таня, і треба цьому великому борцю з наркопоригами, березіностями поставити. А хто це? Борислав. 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 Так? Борислав. Ну, я чого теж борить. Так. Борець з наркотиками, Борислав. Він здається, з наркотиками, з байками, з усіх. Ні, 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 з наркотою він був. Хто? З наркотою він був. Ну, та навіть не знаю, але мене не збився, я взагалі Добре, давайте на рівні звернень. Звернень до прокуратури конкретно на цього сеансу. Ну і звернень публічних до Авакова, хай реагують, що у них в Ніжині відбувається. Ну, серед білого дня стріляють. Ну, і треба наклада журналістів натравити. Та ні, давайте так, а то журналісти вони вже саме по собі там. Ну, взагалі, цей інфопривід такий шикарний, що Нічинського удару Бін Гуда знову наркомафії щемить і провокують його. Через рік після революції. Ну так, це вже було, ну я не розказую про те, що я вже неодноразово писав заяву в міліцію, що мені погрожують. Там листки, що мене вб'ють, присилають, я це все звертався в прокуратуру. А, вже є відповіді, так? Ну, є відповіді. Ну, як відповіді, що ну, не про що. Нема трупа, нема діла, так. Коли вб'ють, тоді звертайся. Вже дійшло до дії. Може, так, ці будуть треба відписки. Що ось вся їх боротьба. То що ми могли робити в той час і що нам робити в цей час? Якщо ми отримуємо такі відписки, а в нас стріляють. О, круто. Добре. Тоді що тут? Ну, зрозуміло, що ми по цьому робимо, значить ви у нас
прийшли щось, ну, просто чи вищимо? Мене звати Микола, моє прізвище Поніч, я директор компанії «Асистанс». Ми компанія, яка займається організацією медичної допомоги. І я прийшов, ну, я не знав, що таке буде зібрання, переговорити. У мене компанія займається логістикою, бо медичною, тобто куди пацієнтів, організація операцій і так далі. Тому ми можемо обговорити, але, ну, потім, ставати, так, це не КВП, це ж... Тобто, так скажу, формат, ми надаємо допомогу і професійно цим займаємося вже в років 9. Добре, давайте тоді пішли за ще. Олесю, що в тебе? Так, далі. Значить, по-перше, хочу подякувати, значить... Да, мене звати Олесь Вахній, значить, ситуація така. Проти мене перший раз, ну, неодноразово з системою, воно виливається в те, що час від часу дійсно доводиться просто працювати з більш ніж неприємні ситуації, кілька разів був арештований. Останнє, в 2012 році проти мене було порушено кримінальну справу за фактом звинувачення в погромі зали ігрових автоматів. Смішно, не смішно, ну, але я вам скажу. Значить, прокурор обвинувачення по цій справі була особа з прізвищем Валентин Брянцев. Людина відома тим, що він був одним із прокурорів обвинувачення по справі 9 березня, тобто коли судили учасників акції «Цивільне дослідження». Людина не дарма була назначена, тому що відразу після того, буквально через кілька, я коротко просто розповім, але справа була передана в міське управління, потім назад її в район повернули. І він в цей час був і переведений з іншого району, тобто він був переведений саме для того, аби будь-як мене, йому байдуже було там не стільки про мене, йому йшлося про те, аби будь-кого із організаторів оцього заходу просто посадити. Тобто йшлося про те, аби залякати учасників таких акцій. З часом вилилось те, що він подав на мене заяву про те, що я йому погрожував вбивством, йому і його родині. Проти мене порушили нову кримінальну справу, тобто за те, що його силою змусили написати заяву про звільнення цієї прокуратури. І коли, поки я був, як кажуть, на під домашнім арештом, я прийшов на судове засідання, на мене порушили третю кримінальну справу, це про подіями під Верховною Радою за 14 жовтня. Прокурор, як кажуть, неочікувано для мене, і це теж порушення вимог кримінального процесуального кодексу, тому що години за три питання повинні повідомити, зачитав клопотання про взяття мене під варту, клопотання. Суддя вийшла, буквально за 5-7 хвилин повернулася вже з надрукованим листком. Тобто зрозуміло, що рішення було попередньо ухвалено, мене арештували. Уже коли був під арештом, звичайно, це таких в Україні одиниці випадків, коли людина, яка під арештом, суд її повністю виправдовує. Тобто по справі знищення зали ігрових автоматів я повністю виправданий. Буквально через кілька днів повинен закінчитися місячний термін. Я не знаю, якщо подасть прокурор апеляційну скаргу, тому що ми з захисниками вирішили не подавати. Мене не влаштовує, звичайно, формулювання, з яким закрили там вони. Ну, але я розумію, що зараз я більше не доб'юсь. Ну, але якщо він не подасть, або якщо подасть, будемо, звичайно, захищатися. І так само хочу подякувати, як кажуть, і Бога дякувати за те, що дійсно була можливість звідти зв'язуватись, десь там передали телефони мобільні, тобто міг заходити в інтернет, запрошувати на судові засідання людей. Дякую всім, хто приходив, хто підтримував. Є, звичайно, зауваження, але це, напевно, такі вже більш технічного плану. Тобто, бажаю, нема ще в усіх належного досвіду, як треба все це правильно реагувати, як правильно треба навіть деякі подану інформацію, як її подавати. Але ще не минув тиждень, тобто у цей четвер мене визнали винним, дали 4 роки в'язниці і тут же піддали амністії минулорічні. Ну, я потрапляв під неї вже, як людина не судима, тобто тут же звільнили. Звичайно, плануємо із захисниками подати скаргу, тому що і те, як мене арештували, тобто вийшли, повертаються в листок, тобто наперед уже ухвалені рішення. На жаль, в Україні виявляється, я, наприклад, на собі це вперше зіткнувся. Я стикався з тим, коли, наприклад, це тисли, намагалися обсмоктати, там, говорити, намовити, але коли вже ось мене привозять, мені кажуть, що зараз, і засідання починається на півтори години пізніше. Я бачу, що цього так званого потерпілого Брянцева виводять через чорний хід. Ну, але там просто були активісти, я так розумію, що боялися, щоб йому там щеглів не надавали. Суддя зачитує папірчик, каже, він, значить, зараз у відпустці. Ну, яка відпустка, якщо я бачу, що його міти вивели через чорний хід. Далі, на півтори години пізніше суддя навіть не вибачається. Так само і
коли рішення, коли в один день, уявіть собі, хто стикався з цими судами, в один день відхилили моє клопотання про відвід судді, в один день заслухали свідка, в той же день оголосили про судові дебати, зобов'язали мені, сказали, або даєш останнє слово, або все. Заслухали прокурора, заслухали моїх захисників і в той же день винесли вирок на 9 сторінках. Ну, зрозуміло, що все це вже було наперед складено. Тобто, і побоялись її ув'язнити, тому що дійсно набрали вони резонансу. Тому я ще раз хочу подякувати всіх, хто не лишився байдужим. І разом з тим, що ж, я буду продовжувати боротьбу, тому що дійсно тут ситуація така, коли в Україні практикується ще й досі винесення вироків вже наперед складені, навіть не заслухавши ще останні слова, не заслухавши там покази свідків, тобто не давши навіть всім свідкам виступити. Розумієте, для цивілізованої країни це непритаманно. Тому якщо, вітаю, звертаюся до комітету, я буду писати скарги, буду писати і прокуратуру, буду писати і деяким там депутатам, щоб на комісії розглядали, буду просити теж підмоги. Тобто, все-таки нам треба очистити владу. Тобто, люстрація – це не просто слова, очищення влади – це не просто, як кажуть слова, а є конкретні люди, які брали участь у репресіях і вони лишилися. Ще одне, якщо чи можу я, значить, звернутися до комітету? Отже, по-перше, по так званому своєму потерпілому. Ще раз нагадую, ця людина була прокурором обвинувачення по справі 9 березня. Ви знаєте, трьох із тих, кого тут ув'язнили, вже немає в живих, серед них Руслан Зайченко. Я кажу, травми собі він там заробив саме у зоні, в 62-й, він там наковтався заліза, це і я через знайомих вже просив його не робити, але він ковтав залізо, його виводили на вольну. Робили операцію, оці от наслідки оцього всього, що він сам собі там завдав збитки після арешту, вони стали однією з причин його смерті. Тому тут дійсно можна сказати, що цей прокурор, так званий потерпілий, це вбивця. Перше. Я просив навіть таке, щоб у нього взяли, точніше, у Тополі взяли інтерв'ю. Ну, теж я не вдоволений, наприклад, нашими усовцями, чому вони самі повинні проявляти ініціативу в таких випадках, а не я вже сидячи в СІЗО. Прошу журналіста, щоб іди, я розпитаю нього і візьми в нього інтерв'ю і напиши, ну, що це за людина, цей прокурор, який вас обвинувачив. Він вас садив. Ось так само і ще деякі прокурори, тобто люди, які брали пряму безпосередню участь у арешті і, ну, як кажуть, добивалися в суді арешту учасників Майдану, вони поки що ще й досі вільно собі працюють в прокуратурі. Це навіть не начальники відділу, це рядові прокурори. Але якщо вони, певно, давали собі звіт, що вони роблять. Могли, тобто в січні 2014 року, у лютому, коли ще арештовували, вони могли давати собі тверезий звіт, що вони роблять. І те, що вони полишалися, я вважаю, що цих людей теж потрібно очистити. Тому якщо буде ваша ласка, буде ваше бажання, я підготую від себе листи, чи не проти ви, або я підготував аналогічні за змістом від комітету, коли там на наступному засіданні ми їх зачитаємо. Якщо комітет проголосує за них, значить і від імені комітету потім подати їх у відповідні комітети Верховної Ради, ну і так далі. Це, по суті, листи про реєстрацію, так? Так, тобто саме з вимогою конкретно на конкретних людей, які брали конкретну участь. В політрепресіях, по суті. Ще раз? В політрепресіях. Так, це ті люди, які брали участь у репресіях, безпосередньо часто. Добре. Навіть таке, я цьому прокурору, коли я кажу, мене арештовували, йому в лице заявляю, кажу, ти вбився. Ти, значить, сажав людей. Він мені за Зайченка там налаялись уже на мене, як каже, там стоять мінтика і рано тягать. Я не слышав, що вам говорив на суді. Тобто він навіть не кається. Він ще досі вважає цих людей злочинцями. Розумієте? Про що далі говорити? Про яку українську державу? Кого ці люди репрезентують? Тому ще раз я вдячний всім, хто приходив нас, от всім, хто там десь мою писанину репостив в інтернеті, всім, хто не лишався осторонь. От бачите, такі один із прикладів, коли дійсно якась координація, хай і не така, яка б хотілося, але хто стука, тому відчиняють. Ну так, у нас сильно ругати не буде, ми, звісно, погано працювали, але ви вийшли і... Ну, але як бачите, я ще розказую. В принципі, біблійний, хто стука, тому відчиняють, працював. Тому, ще раз, якби того не було... Я вважаю, як на добровільну громадську ініціативу ми працювали. На 200%. Я ще раз. Ну, якщо вони проти, сядемо просто, я свої думки викладу і не більше. Ну, можна не так радити, але таке зауваження. Які зауваження? Ну, це все... Стоп.
Давайте. Ми говоримо зараз там про те, що... Йдеться про те, що якщо вже нашу роботу в подальшому вдосконалювати, то... А, давайте вдосконалювати. Тому в тому дусі просто я хотів, ну, але ще раз, це вже при зустрічі, спокійно сядемо, чай поп'ємо. А працює не на прокурора, ми готові. Добре, дякую. І ще одне, вибачаюсь, значить, я раніше звертався телефоном, ну, я, на жаль, тоді був під домашнім арештом, всім браслетом сидів. Я маю кандидатуру за людину, яку б я хотів, щоб теж наш комітет прийняв до списків. Чи можу я, коли я можу запропонувати? Наступного задавання, наступного розбору. Боже, давай на цих, це вам кошмар. А, ну що, давай на цих. Я можу, принаймні, за цю людину щось сказати? Можу. Значить, я познайомився з ним ще в часи Совєтського Союзу. Він був головою Львівського СНУМу, це спілка незалежної української молоді. Що за цю людину можу сказати? По-перше, він із родини націоналістів, тобто і по батьку, і по матері предки були бандерівці. Раз. Далі. Чим він, як кажуть, прислужився? У 90-му році від проводу спілки української молоді США і Канади він був запрошений до Америки. Він там виступав, і всі кошти, які йому там скидалися, він на всі ті кошти купив кілька комп'ютерів, кілька факсів, кілька принтерів, і все це він нам передав. Спочатку там через українську громаду в Польщі передали, потім там був цілий цирк, коли депутат Деркач возився цей з Польщі по одному комп'ютеру в Україну. Да, ну, добре, але перевезли. Тобто він зробив, принаймні, він ні копійки собі тоді в Америці не привлався, він міг там лишитися, йому пропонував. Тобто ця людина зробила. Він брав тоді, не як голова Львівського СНУМу, участь в антисовєтських акціях, тобто він дуже багато. І тоді, коли ГКЧП, він був одним із керівників групи, тоді при СНПУ, вже вони тоді в СНПУ починали формувати, була сформа один із гуртів, які ліквідовували офіси КПУ у Львові, КПУ районів, КПУ, тоді КПСС, тоді ще КПУ не було, КПСС області, от він особисто був один із чинників от таких от груп. Можу довго говорити, він був членом СНПУ, далі просто вже так відійшов, бо, як кажуть, там починали не зовсім чесні люди, якісь стягни боком у нього виникали і за дружки, і все керівництво. Зараз, під час оцих от акцій, він кілька разів привозив гуманітарну допомогу на Майдан Незалежності. Зупинявся він на Подолі у дзвіниці в Римо-католицькій церкві Микола Доброго. Там був склад, і звідти я бачив, як усі ці привезені там ковбаси, одяг ділилися. Тобто теж можу сказати, що ділилися чесно. Не так, як на Майдан, коли завезли, склали гамузом і потім... Тобто, знову, людина ставилася навіть відповідально до того, що він привозив особисто. Так само почалася і його оця гуманітарна місія, бо після того, як почалась бойові дії на сході України, знову він туди возив. Ну і, самі розумієте, останній раз, це було місяця вже три тому, так, десь, значить, їхня автівка була зупинена, там знайшли кілька набоїв. Візюмінник був посту, це колишні перекутівці, які там. Ну, я додам, у мене є номер статті, там вони... Так, тобто... Ну, ми можемо зараз там казати, добре чи не добре, він робив, що віз там гранатомет, і взагалі, чи то його гранатомет, чи то когось іншого із машини, а, як кажуть, він вимушений був. Але я хочу сказати, це людина гідна. Це людина, яка... Сидить зараз? Да, він зараз арештований. Там за гранатомет, так? Так, за гранатомет. Зброя, да, зброя, значить, він був, кримінальна справа під Ізюмом, його, зрозуміло, це Харківська область, в Харківське СІЗО перевели, тому... Я би просив, аби... Я звертався і раніше, ну так сталося, мене арештували, тому майже два місяці, без п'яти днів просидів ізоляторі, тому не міг якось за нього нагадувати. Саме трагічне, що дійсно він з Західної України родом, сидить там на сході, навіть немає толком кому допомогти. Ми то шлем, звичайно, йому там такі посилки, коробки, але зрозумійте самі, які там в Харкові мінти, вони набагато гірші, ніж тут. Це раз. Ну і по-друге, йому назначили державного захисника, але ви самі розумієте, що таке державний захисник. Да, йому ні копійки не платять, тобто він хіба що якісь формальності виконує, прийшов, підписав, там, можливо, в кращому разі дав пораду. Ось таке. Тому, якщо ми готові дати його дані, і я би просив, аби ця людина була внесена. Значить, я так само, я підтверджуюся, те, що казав Олесі, я Кошмаря так само. Після того, що знали. Єдине, що
ним займалися адвокати. Він був адвокат Львівський, ну і в силу того, що адвокат, я сама з ним спілкувалася, казав мені, давайте почекаємо, зберуть характеристики, його випустять на поруки, зуб дають. Ну, на поруки його ніхто не випустив. Значить, йому шиють статтю 263, частина перша. Це зберігання і перевезення вибухових речовин. Зараз його повезли в Ізюм на, як це називається? Ну, це вже суди мають початися. Ну, слідчих спочатку. Слідчі дії. Так, слідчі дії, щось таке. От, коли суд буде неясно, ну, кажуть, що до кінця цього тижня мають призначити суд. От таке. От, ну, там його в мене є. Прізвищем я бачу, і тата народження. Саме, як ми вам треба ж вибрати? Ну, ми ж коли беремо захист, то ми ж стратегію захисту, чи ми його захищаємо, як, ну, як щоб такого, проти якого сфабрикована справа, чи ми захищаємо його, як, що ми вимагаємо фактично? Звільнити, просто звільнити від відповідальності. Ну, що, знову ж таки, дивіться, вони... Ну, як наша позиція? Нічого в нього не було, ні гранати, нічого, чи що? Чи його обрехали, чи просто це результат війни, він український націоналіст, тому це політичні пояснення. Так, ну, в результаті ж ми пришили тільки перевезення і зберігання. Та, блін, всі, хто виїжджає за то, намагаються щось з собою перевезти. А якщо на це вийде, то ці намагання вдвічі сильніші. Що тут сказати? От, і не факт, що там вже кілька людей їхало в цьому бусі. Він не власник бусика. От, він взяв все на себе, скільки я знаю. Ну, примітивно зробили, якщо вже... Ну, примітивно, так. А під куртку, під куртку він його сховав, і у нього там його знайшли. Сміятися можна. Якщо гранати буде, то я не знаю, під куртка мала бути. Ага, під куртку спрятали, пішов. Думали, що сидячи, що сидячи. Це над мухами. Ну, напевно, муха якась там. Муха. Що вимагається? Визнати його політв'язнено, вимагати звільнення. Так. Політпереслідуваним цим режимом, ну, вивозимо зброю. Так, що війна йде, то людям треба зброю. Там якісь набої, кілька гранат, от таке. Просто дивно, чому саме його закрили, тому що у нас, ну, дуже часто хлопці вивозять, у них їх шманають, знайшли там 300 набоїв, ну, виймають як добровільну здачу. І все. Чому його саме закрили? Я думаю, через те, що він все взяв на себе. Мабуть. От він сказав, що я там. Це не був одинокий випадок, коли там гранати були набоїв. Ну, просто треба враховувати, що розумієте, коли йде до такого напруження, закривати людей, які готові все одно брати зброю і захищати, коли це дурниця, це абсурд. Можна сказати, а я для чого ви це волочите? Ну, якось... То він у нас є хто? Волонтер, так? Він волонтер, так. Він, до речі, і батальйон. Так, він, до речі, був в ОУН, він їздив в ОУН. І ця поруч, там же ця 93-я, то буде. Скільки місяців? Ну, в принципі, давайте тоді що? Як ти вважаєш, план? Визнавати таку людину? Брат бере захист. Давайте, от у мене пропозиція. Офіційна версія просто зробити типове формулювання. Звідки людина йде з війни, контужений чи там повністю в запарки, забувся. Десь забувся якийсь гранатометик. Кілька гранат, і все. Ну, тому не здав добровільно. Навіть якщо мені насправді, часто, що ти говориш, воно ніби смішно, а часом так відбувається. Так, я знаю, тому... З Білим вивозили пораненого, і так поспішали, що проїхали, нас не перевіряли, пропусти, потім кинулися. У нас повна машина зброї, у нас десь три мухи, ну як завжди. Гранати, сумочку забили там десь під ковдрою. Ну, коротше, якби нас шманали, то реально те саме от відбувається. Набоїв там, ну, рожков там, хрен там, просто забули все це повикидати. То це, в принципі, абсолютно реальна ситуація. Це навіть не смішно, це так... Я вже кажу, що якби, без абсолютно серйозно. Ось у Кашмиря в нього родичів тут немає. В принципі, такі там адвокати, я ж кажу, безпечно. Ні, ну тут можна цю версію крутити, що випадковість це може бути. Але чому саме його обрали, коли всім в таких випадках пишуть добровільну видачу і все, просто забираєте, і ти собі не парся. Чому його закрили? От тут можна ставити наголос. А чому його закрили? Ну, тому що
в стандартній ситуації у вас. Ну так хто прийняло може? Ну хай давайте хай Олесь от напише прийняло, він його знає, хорошу зробити. Ну добре, ми зробимо. Якщо я просто вже, якщо готові, ні, ну знову формулювати, давайте визначимо вже формулювання, як тоді? Чи випадково забув здати, чи. Ну, давайте дізнаємося, що він там говорить. Давайте так, треба, щоб хтось... Воно не розбігалося, так. Треба в нього ще там спитати, його версію. Давайте, друзі, може не поспішати, ми дізнаємось його версію. Залежно від обставин, його версію треба дізнатися. Да. Може, він знає те, може, що ви знаєте. І часто буває, що було, не часто було, щоб ви визнавали людину політв'язним, а потім людина нам закидала, що ви без мене мене визнаєте. Ну, так, принаймні, декілька разів було. Ну, його представляли, а потім, ну, потім це вирішило. Понятно, що людина ну, схаменулася, зрозуміло, що адвокат йому тільки на вуха натрусив, що ти не слухай тих божевільних націоналістів, ти роби, як я скажу, і сидіти не будеш. Ну, а потім, коли він розуміє, що він сидіти буде довго. Підзахист, наприклад, убивцю Мусора. І захищали його як убивцю Мусора. А він не хотів виходити з СІЗО, бо він каже, я не вбивав Мусора, я не хочу ніяких амністій, і хай мене виправдають. Він теж буває. Реально його не ті копняками виштовхали з СІЗО, бо закрили. Де в Херсоні у нас такий наливайко. Святой, якого на вокзалі, чому? Тому давайте версію тоді вислухаємо наступного. Якщо ми знаємо політв'язня, вже у нас буде чітко складена версія, чому саме його переслідують, що сталося. Добре, давай тоді це візьму на себе, я скажу. Давай. Там, чуєш, Олесь Грігу, він же Грігу і тобі дзвонить. Хай він буде будь-який час. Ну, зараз. Подяка громадянці, Синькові Ганні. За значний внесок у функціонування батальйону можна зараз у Батоні у Батоні. Дякую тобі. Ще тобі зараз. Подяка. Громадянці. Шевчук та Марі. За значний внесок у функціонування батальйону Це така формальність, але ну, я вважаю, треба людям дякувати на тому рівні, на якому ти є. Ну, всі тут дуже багато для того робите, для нашого батальйону. Власне, ми існуємо, ми воюємо, тільки тому, що вибори наші в нас є. Значить, що ми? Ну, ще, може, Діана скаже, чи ми, я не знаю, там вирішимо питання там спустичне, ну там є завершення наша ця. Я ще хотіла по білорусах сказати і про інше, що в нас пройшов ця прес-конференція з приводу загроз депортації білорусам і росіянам. Іншим іноземцям, які зараз є під загрозою депортації, які воюють або які були активними учасниками Майдану. У нас таких десь близько 9 білорусів, деякі з них воюють в батальйоні ОУН, а деякі були на Майдані і навіть мали там поранення, як Дмитро Буніч. Плюс у нас додався до списку таких людей, які, щодо яких ми маємо клопотати, щоб вони отримали притулок. Це ось Антон Коновалов, громадянин Росії, ще один громадянин Росії, якого Дмитро Буніч, я забула, там ім'я складне. Да. І ще двоє. Да. Коротко я скажу, що ми зробили вже депутатське звернення до голови міграційної служби і вже би його подали, але виявилось так, що список збільшився. Тому треба додати, Змітер мені сьогодні додає список, я вставляю тих людей і відвозимо голові міграційної служби. Тетяна, я вже передаю, 13 чоловік. Вот трое было на полгода. Женщина была на три для батальона. Перерабом, а де ці батальйонівці? О, батальйонівці. Там усі люди. А там сказано, що вони батальйонівці? Ні, там ні сказано. А, ви брали типову заяву, яку я вам дала, про протестів там, а потім... От. Я проте сама вас... Це вже в самій процедурі. Коли почнеться процедура, Ага. Коли міграційна служба запустить знову.
Та дивіться, то ще буде казатися. То я перероблю, так. На. Добре. Я передам знову печатку. Не вживаю печатку. Ще ж, у нас така символічна. Це тяне зараз, бо я часто не буду, а тут тяне. Так, тяне. Потрібно нам визначитися стосовно посвідчення. Кому вони потрібні, так? Да. Фотографії потрібні мені. Щоб я цим займалася, ну, мені декілька днів. Я хотіла... З приводу посвідчень, ну, щоб у голови посвідчень, ну, посвідчення, щоб були прості, я вже Діані показувала. Так, на зразок, як вона робила. Зовсім прості, так, да, як одна пластиночка, таке, ну, на жаль, немає в мене такого зразка, щоб показати. Щоб на посвідченні було фото, початка цього комітету визнання прив'язнів. Щоб у голови було окреме посвідчення, може відрізнялося кольором, на якому було написано голова комітету визнання політв'язнів, а інші посвідчення мали номер і підпис голови комітету, щоб він їх підписує. Ну, такий дизайн подібний. Ну, дуже простий, ніяких там безумних, ну, чи я не знаю. Я не хочу так. Двостороння під ламінацію чи ні, під шкіряну оцю? Одна пластиночка, не книжечка, ніяка. Не книжечка, але одна двостороння пластинка. Так. От така. А кому воно не треба? Ну, я би хотіла, я на суди ходжу. Я вже почала робити поруки комітету на деяких. От на тих хлопців, які ось по КМДА, що от, розказували, так я вже приходила з поруками від КВП. Добре, що вони в мене не спитали посвідчення, якого що я прийшла. А так, якщо в мене буде, я вже покажу там, ну, там, ну, якийсь там член КВП чи хто там. Ну і інше. Ну, я думаю, що тим, хто на суди ходить, щоб вони представлялися як КВП, наприклад, я не можу, то хтось від КВП візьме когось на підсумки нашої організації. Ну, просто щоб пробити це все одразу, аніж щоб як найшвидше там список, так? Я зроблю, ну. І фотографія, хто не дасть, я матиму. Я думаю, що все, що ну, я можу зробити список і думати, от, хто у нас такі активні, кому воно дійсно треба. І цей, а фотографії, то буде складно, і треба паперовому чи якісь там сканери? Ну, в принципі, є організації, які можна там вклеїти, так, а можна там в електронному варіанті це все робити. Ну, просто, ну, я не знаю, як. Ну, якщо в електронному легше, я знову виходила фотографію з інтернету, та й дам. А якщо я буду там чекати, поки він сфотографується, то це... Так, я там це ж буде невелике коло людей, які там справді там ну, щось. Хто захоче, в принципі, насправді тому й дамо. А може так, що у нас буде. Можна так, що воно буде лежати пластик за потоки, так? Ну, пластик не зробимо. Ну, да. А ми їх будемо видавати по мірі необхідності в сейфі, будуть лежати. Сама основна задача список людей. А там же ж можна навіть не то, що список там у нас з кількох людей поки що буде. Просто щоб були ці заготовки. Ну, от, я бачила, як таке буває от карточки зайва у генерика. З електронне фото не треба навіть приносити. Фото. Раз, два, тут же ж воно локація ленти зразу зорганіново і все. Є така. І ще одне питання. Ми говорили з вами стосовно оренди приміщення, так? От зараз, скажімо так, з посвідченнями, да, я можу зайнятися цим питанням, враховуючи, що зараз з комітетом. Ну, мені є з ким говорити зараз про це. Тому я вони є партійні бути, щоб вони приховували, там захочеться розпородження з ким взяти оренди. І відповідно нам треба буде якась організація на цьому цьому. Так, і тут проблема в тому, що ми ж то фактично зараз не самостійні, як комітет визволення політв'язнів. Ну, самостійні, але юридично, так, все ж таки під громадську організацію по захисту прав людини, а тоді як там поліційник.
4 місяці пройшло після вироку, 16 березня. Ну, навіть апеляційні скарги, які подавали, жодного слова, хто б згадував канцелярію, тільки там стосовно інших підсудок. Ну, всіх все влаштовує. На ці кроки класно. Ну, нічого зараз. Така прострація ще. Немає ніякої інформації. І я ще поки що живу. Ще буде. Потім не. А, знаєш, забули. Закон в нашому головному комітеті буде визвано політв'язнів наших слухатись 4 березня. В порядку денному буде. У мене є список. А, і ще головне, що у нас був одні політв'язні, яких ми не знали з ними контактів. Вони ще з ними, це науковці Семененко і Аміщенка. Вийшов адвокат і вийшов син з ними контакт. У мене вже є контакти з ними. І, коротше, що ми будемо робити? Значить, коли в комітеті у нас є справи складні, такі, що по них можуть бути питання, тому будуть їхати адвокати і родичі, і будемо робити список, і на цей комітет запросимо групу і, напевно, тебе, Микола, там і все, щоб всі там, всі запрещали на цьому комітеті, бо там будуть скептики, там будуть такі, там же ж ментів багато, які будуть сказати, да ні, або що тут? Геращенко тільки цього. Геращенко, напевно, буде ваш законопроект, я тут висловлю. Політична коректура трошки на нашій стороні. Ну, я дивлюся, він не сам там щось на його справи. Всі його помічники, вони так хочуть дружити дуже, вони самі десь сиділи свого часу. І він так неодноразово не мені, а там взагалі висловлював таке, що він буде підтримувати. Подивимось. А можна вас запитати? Якщо можна, не про політв'язнів, а є така структура, яка займається жителською мафією, яка відбирає у людей квартири. Районо, вже менти, які сьогодні у пляжці. Тому що зараз дуже багато такого, що у людей просто, ну, якщо, наприклад, батько живе, так, потім батько помирає, залишається син. Син там прожив 20 років, так, і просто приходить з автоматами, жеплиці під рішенням суду викидують, не призволяючи. Це такий простий приклад. Але ж такого дуже багато є. І ніхто цим не займається. Тим людьми, які сидять в ЖЕКах, які в районі, які депутати, які ходять у вишиванках з такими харями, маєтки собі будують. А на самом деле вони сьогодні у пляшки лізуть. Ми то все знаємо, але ми все не можемо охопити. Друже, тут я порадив би звернутися до антикорупційного комітету або кредитного майдану. Одне з двох. В залежності від ситуації. Там більш фінансова або більш рейдерська ситуація. Просто пробий і звернись. Я, на жаль, зараз не силий згадати керівників. Але в інтернеті то можна вести. Так. Будь ласка. Це питання Павлюченко піднімав. Антикорупційний кредит чи кредитний майдан? Ну, так, функціональне все ж таки організація. Анна Марія, що у вас? Саме суд по хлопцях о 12 годині у Олександрівському суді, потім на Катерині площі, недалеко. Справа подана на розгляд. Чи Горан може знати? Наразі інформації я не знаю, ну, достатньо. З цим ми відзвонювалися. Зараз на додатковому розгляді справа. Це все, що інформація всяка є. На додатковому розгляді справа завтра о 12 і ще одне засідання. Попереднє засідання ще зараз. Подольський суд, Микола Коща. Аня, ну ти там будеш з самого початку, так? Так. Можна я тобі руки віддам, тому що щоб я не запізнилася? Я так? Я тобі віддам. Отже, до чого ви прийшли, якщо вже такого нічого не мали, то практично ніякого. Ми робимо заяву і від батальйону, влад Теобушиштані історії, від КВП про захист активістів «Стоп наркотика» від замахів циган. Ми, власне, Шукалаков якось реагував на сьогодні на наркомафію в Ніжні. Значить, тоді по Корчмар, так? Корчмар. Так. Тоді, Ярослава, ти все з'ясуєш, і ми приймемо рішення на наступному засіданні, яке буде на наступного вівторка. Ми визнаємо вас. Дякую.
маємо перед переслідуваними двох непов'язаних, трьох непов'язаних. Дані, скажіть, я можу. Штанюк, Іван Ігорович. Штанюк, Іван Ігорович. Це той, який опитав? Так, так. Штанюк, Іван Ігорович. Він йде як свідок, але він повідомив. Він зник. Це зрозуміло. А дата народження в ньому яка? Ні. Ну, він повнолітніший? Ні, не повнолітній. Теж, всі троє. Так, всі троє не повнолітні. Ми його визнаємо, він потім ще може на нас образитися. Організації, які подали заявки, в тому числі і Купер, Мельниченко, в тому числі і Різний Київ, Білий Молот. Бо людей було зовсім мало, я ж там була, як у вас організації. Ну, то все, ну, в принципі, все, друзі. Те, що треба поприймали, на наступному засіданні, яке буде орієнтовно вівторок наступний, тому що тоді решта рішення. Ну, а по політбіжницям вже там якось. Всім дякую. Слава Україні! Героям слава! Ми слышали, шонки, там прямо в казино, дві точки шонки, слышали, російські кошти, там проспект, там площі до революції, у вас основано, там будет координировать. Батько Виталий. Ну, сейчас во Львов ездил. Ну, передозору почули. Суд был там по мере пресечения. Домашний арест.